А такий красавчик. Важив його 2,340 грам. Всім привіт! Кінець вересня. Я на Царському озері. Хочу попробувати половити коропа і карася. Закинув вже удилища. Ловити буду сьогодні на горох, на лафтерси, тигровий горіх і кріль. Ну і ще на пружину прикормку робив сам. Потім розкажу, якщо буде клювати, з чого вона. Карася буду на кук. Поставив кук чесниковий і медовий. Поки покльовок немає. Удилище закидав деякі на 70 метрів. Произвольно закидав. Останні поближче. Було темно, то навіть не знаю, на якій відстані. Там 70 в мене закліпсовано, то я кидав, то ти знаю. Вода прибуває, погодка хороша, вітер передають, сонечко. Побачимо, що вийде з цієї рибалки. Приємного перегляду. Бери, пацак, раз ти тут. Тут легко брати. Так, ну що, 2,5, наверное. Два? І два нема. Нема? Зараз вважу, по-моєму, є. Півтора. Півтора. А ну. Зараз вважу. Півтора буде. А більше. Зважимо. Взяв класно за нижню губу, як положено. Ой. Отакий красавчик.
Важив його 2,340 грам. Треба вивитягнути водилище одне, подивитися, чи раки в афтерса не згризли. Заодно підкормлю, пару спомбів кину в одну точку. Я сьогодні не закармлювався. Він не особо клює. Одну точку попробую закормити, подивлюсь. Заодно перевірю в афтерса. Я стою, чекаю, а рак свою справу зробив, нема нічого. Поставлю дві горошини, більше шансів, що горох лишиться цілий. Вафтерса згризає зразу, сидить там гризе, як короб підійде. Роблю стік з горохом. Вісімдесят грам грузик на безпечній кліпсі. Стік, дві горошини. І по коропа. А на цьому стоїть тігровий горіх, вафтерс і горошина. І цей рак не взяв, а там стояв кріль, вафтерс. Обгриз повністю. Ну, значить, цей лишив. Кину пару спомбів в точку ще гороху. 12-та година, більше покльовок немає. Витягну одне удилище, закину на толстолоба. Поставив горох на наживку. Вафтерси рак обгризає, тільки перезакидає його. А я там закормив одну точку. Цепив дві горошини на наживку, на волос. Кину два удилища, ці карасьові, ближче до берега, не бере теж. Вже начало четвертої, покльовок немає. Толстолоб теж мовчить. Раки гризуть. Горох і той гризуть. Витягував, дивився. То тут, де на пружині прикормка, то горошини зризай. Там, де я кидаю стійки, то витягував, дивився, там були цілі, бо там розсипаний горох. А тут по одній горошині, то він з'їдає. О, да, поплавок. Ну, малий. Клюнув толстолоб.
є, але він малий. Кілушний. Даже пацака брати не буду. Сейчас здесь меньше. Сейчас. О, то він леп... Це кіло є. Забираю я вже в дилища. Нема покльовок. Один коробчак. 2-300. І все. Зранку. Була покльовка на тостолоба мелочь. Я її да не вважаю. Коротеньке в мене сьогодні буде відео. Виложу, подивитись, як я кора побрав. До побачення, до нових зустрічей на рибалці.